Здравствуйте. Мы из пиццерии. Привет. Так. Куда мы идем? Так, як воно? Що це? Щось. А, це щось, поняли? Різотто. €20? Ребята, гарячий шоколад. 65 гром. 65 гром. 20 гривень. 20 гривень. Я вчу тобі буфет скуплю за 20 гривень. Піца. А це хіба чулінтоном? Так. Да. Читати вмієш? Далечко. Чулінтоном. Да. Скриває скрита камера. Ваше здоров'я. Будьмо. Давай. Що тут такого? От кока-кола як кока-кола. Коротше, принесли нам бутилку кока-коли. О! І банкову. Коротше, ми просто перелили кока-колу. З бутилки в баков. Це дорогі, це шоколад. Інтер'єр. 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 Я не знаю. Да, давай. Інтер'єр. Я. Чу. Я. Супермен. Із великим. Так собі. Так. Саме. Можна. Номерок 31. Я провів ревізію в піцерії Чулінтон. Ой. Свят включили. Тільки я провів ревізію, включила свят. Ви це замітили? Так. Я провів ревізію в піцерії Чулінтон. А де ви тут мене називали? Екстер'єр. Це велика зала, зроблена під італійський стіль. Під італійський ретро стіль. Ви тільки подивіться на цю шикарну люс. Давай. Ну, я. Давай, не зніми. Все, кине. Не плили. Що я хотів сказати? Долі. Поїхали долі. Так, штатів. Долі по долі. Екстер'єр я сказав. Що тепер? Я за цю люстру. Яку тобі люстру? Просто потолки дуже високі. І я не впевнений, що там протирають пил. Так, коли ви робите піцерію чи ресторан, чи кафе під ретро-стиль, ви повинні розуміти, що потрібно це все діло протирати від пилу. Від пилу. Що я хотів сказати? Долі, на кухні. На кухні брудно. На кухні нас не пустили. Так, да, на кухні нас не пустили, нам виключили світло. Там і ось це тільки включили. Там є що скривати. Зараз ми провіримо, що ти рвеш. Упсі. Так. А зараз ми провіримо смак саме цієї піци. На вигляд вона дуже красива. Дозвольте мені першим. Що за? Я ж таке думав на тому. Ви бачите, яка вона? А ну, пацани, давайте якось її приберемо. Беремо прибори. Мені подобається, що прибори у салфеточки. І все нормально. Максим, а ну, Насчет музики. Та насчет музики. Музика для мене. А вдруг комусь не подобається така музика, яка у вас не включена? А ми подивитись трохи, пацани. Ми ріжемо піцу. А ну, Беля, дізнись. Куштуємо. Максим, дай мені прибори. Я завжди пробую. Я вибачаю. Я завжди пробую при шеф-поварі. Он сидить і наблюдає за мною.
Що я скажу? Піца дуже смачна, але їй мало. Це лавос, це не піца. Добре, що в нас, ми ж заказали дві піци. Два лавашо. Два лавашо, як каже наш оператор. Оператор Максимка. Ми тебе любимо, да? Спасибо за твої хороші влоги. Мудок. Фокстом на суп. Що прибориш у піцу, давай. Чув. Галаретка. Що таке галаретка? Галаретка з вершками. Панакута. Котов. Бити склу. Оце що знову, тільки бити склу. Бити склу – це жилет. Взяли склу. Бити склу – це жилет. Планета пінгвінів. Жека під койфом. Планета пінгвінів. Не видно. Не видно, не видно, не видно. Ну, я, наверно, попробую десерти з чорносливом. Хмаринка. Що це таке? Хмаринка, так і називають. Холодно. Десерт шоколадний. Це те, що... Валя, Валя. Ну, Боже, що? Ні, вичі. А? Що? На що? На що? Оце, це наша... Піця. І пташини. І кота. Пташини молоко. Пташини молоко. Ви поняли, так? Ночі. Десерт із чорносливом стоїть 16 гривень за 112 грам. Ну, я рішився. Ну, я не знаю. За ці гроші, за 16 гривень. Буфет. Рогаликів. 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 Після... А, люди, дивіться. Міханов зупився. Музон Лукоше. Це Максик наший молодець. Нагодував Женю. Напоїв взагалі-то. Напоїв. Так. Що ми зараз робимо? Попали додому, ребята. Рано. Це ви пішли. Не 90 гривень. Дай. Величко. Нема нічого. Гавайську. Капричоза. Я тут прийдем, що спереді. Що ж, ми вже бабочку не знаємо. Бля. Беля, там вийшов паролог. Написано піза італіана. Вийшов піза. Та піза. Пізонська боця. Та піза така. Ном. Ти поняв? Знаєш, скільки поводка? Що вони показали? За що, скажи? Ну, капручо, валюна. Записав. Ти б'єта. Давайте, Тяна, ви наїлися що? Ні. Ні. До. Так до чи ні? Ні. Ні чи до? До. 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 Ні. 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 До. Ні. До. До. Ні. До. Ні. Це в школу такі. Бам-бам-бам-бам-бам. Рубому зон. Є-є-є-є. Інтересно, тут діджей якийсь? Що там це собирається? Куди? Ні, ось усі завтра їх тоді кладжу, собі баля дають. А ну знімаю картину. Що?
Чуєш? Чуєш, дівчинка? Як вона називається? Хто? Амур. Амур. Амур, а ти чого такого, дівчинка? Робоча. Я купив. Амур. Видно, снімо, нормально. Амуре. Це отака нігерська, коротше. А це не виглядає так? Із отакої... Не кушу. Ну, куди? Ладно, дарю. Дай собі це, салфат. Я мертвую тебе, виглядаю. Короче, значи... Давно так, е? Не знаю, вкусно. Я добре. Алло! Ну, дай сам узнать. Да, блядь, это что, бабу? Сложная штука. Бля, ладно. А что это травка? Это то, что я думаю. Ну что, рискнем зиму мёлку. Очень вкусно, да. Ні.
тому не підтримувати. Не. Мята до мене мав. Мята, ти біля лупі, жива. Носки тебе вже. Величка, ти не їсти? То? Точно. Точно. А я знаю, як ти не їсти. Ми дві піцци вували, ви конечно не їсти. Мою теорію висіли, Балек. Це влоги. По-любому вирішували. Блін, я пить не можу. Нам... Куди? Дому? Трішки? Пішли. Якраз воно все втрясається, втрамбується. Величко, твоє враження яке? Яке твоє враження, не? Скільки ми скинулися? Троє, да? Скинулися? По 30. По 30. Це 90 гривень, да? По 35. По 35. Ну це буде багато. Купили дві піци і дві колишки. Математика. Як ти не пам'ятаєш? 105 гривень. Ребята, 105 гривень. Ось подумайте, якщо б ми в буфеті скинулися... А Макдональдс? 105 гривень. Біжіть, Кирка. Стоп. 105 гривень. Ми б скупили увесь буфет. Увесь буфет чисто... Скупили б чисто. А це... Шок. По 35! По 35! Так, давай ще щось купимо. Так має гроші нема. Так. 380 гривень, ще 345. Уже то 350. Іди, тебе було 380. 385. Просто. Лімон. На комер. Добре, йо. Оце? Йо. Один Максим, не пам'ятаю. Йо. Було 380. А ти сумно тим тут? До чого? Як можна скільки? Ого. Дивись. Дві, сука, дві. Не будь ясно. Тосело, тосело, пе, ге, десь. Блін, то ну, жа. Подобя городських типонах. Ні, блін, щас. Тут дві шоки. Нюхани. Хіба не забуду. Чи не старте? Це на Пушкіна тепер. Я тобі відвічаю, давай десерт. А, ми досі знімаємо. Піца. Класно, да, Максим? Вот еще блинчики заказали, чуете? Какие пончики? Где пончики? Блинчики прибирали. Блинчики, да? Блин. Оце Максим, молодец, вообще, короче. От, молодчо. Як я тепер буду пить? Воно бурлить. Хоч кота рухнути. Беля, не на кону. У мене нема слов. До свидания, ребят. Ще... Короче, в мене нема слов. Я обидлений. Я уже виходила. О, здравствуйте. Он не снимал. Час. Так. Що, ми поїли? Тепер подивимося, що там їли другі. О май гад. Це з'їли 4 хрупкі дівчинки. Це 6 дівчат. Не порть мені влог. Дивись. Сандора, Сандора. Ще одна. Диви. Йохани. Жень, можна я сяду? Іра, ми виходимо на вулицю вже. Жень, можна я сяду? Ні, не можна. Жень, ну мені треба доїсти. Жень, можна я сяду? Жень, ну мені треба доїсти. Так, стою я.